Ну, людям це дуже сподобалося. Ми зразу у Фейсбук, люди всі, а, дуже дякую, дуже гарно, дуже красиво. Одного року в нас на Пасху було дуже багато людей. Ми взяли з цього вікна, ось єпархіального будинку, таку лампочку засвітили. Ну, звичайно, що побачили влада. Вже наступного року, наступну Пасху, ми мали тут повністю освітлений весь комплекс. Я був 10 років у Києві, очолював Михайлівський Золотоверхий монастир. Але в нас освітлення зникало в 11-й вечір. В нас все-таки у Львові цілу ніч, аж до ранку, це все світиться. І минулого року ми поставили собі за ціль оновити підсвітку сакральних споруд міста, в першу чергу в центральній частині міста. Це зона ЮНЕСКО, вона є велична в своїй красоті, і світло, воно підсилювало і демонструвало всю красу і велич наших міських храмів. Цей храм має всього-навсього 120 років. Ізюминкою нашого храму стало те, що його тепер і вночі видно. Він є з каменю обкладений. У Львові є дуже мало таких храмів. В цьому храмі є кам'яні вікна. Я живу в Сороках Львівських. 9 кілометрів мені додому, але я свого дому бачу, як храм вночі підсвічується. Це вдалині, але його видно тепер, я кажу, якщо подивитися на ці гарні краєвиди, то тут з півночі на південь можна побачити наш храм. Мені це виглядає дуже гарно, естетично і логічно. Не тому, що воно нам зроблено як подарунок, а тому, що по-іншому підкреслює красу цього храму. Наші служби часами приїжджали в церкву, підсвічували її, і священник довгий час розгадував ребуси, а хто ж це підсвітив наш храм. Одного разу пан Євген подзвонив мені ввечері і каже: «Подивіться на свій храм». Я був шокований, він був підсвічений. Основна ціль нашого храму – це є допомагати людям знаходити Бога. І я отримав телефонний дзвінок від мерії, яка повідомила про нас про те, що храм підсвітили. Для нас було великим сюрпризом і великим благословенням, тому що це був час пандемії коронавірусу, і наш храм був закритий. Це є дуже добрий знак для того, щоб люди мали можливість біля храму проводити більше часу. У кожному храмі має бути вічна лампада, яка запалювалася десь при вході до храму, і вона мала постійно горіти. Вічний вогонь, який пригадував, що в храмі є святі тайни, і храм – це є особливе місце, де перебуває Господь. Христос каже: «Ви світло світу», тобто ви світіть людям гарними рисами, і тому, коли храм підсвічений, він також нам пригадує ці слова Христа: «Ви світло для світу».